Валька лежить. Боже, а чия це вона? Та вона ще ж за шиничком. Ой, яка кіка, Машуня. Яка кіка ходить. Котик, м'яу. Котик, м'яу, да? Коські. Коські. Ох, і кіка. Коські. Коські. Чорно-білий кот. Так, це я його кормлю. Я бачу, що ви її не тільки годуєте, а ще й ошиничка оділи від блоку.